Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. Заводський районний суд міста Миколаєва відпустив з-під арешту скандально відомого суддю з Одеси. Олексія Бурана, якого звинувачують у вимаганні хабаря і нападі на співробітників НАБУ, звільнили з СІЗО, де він просидів майже 2 роки. Обвинувачений перебуватиме під домашнім арештом. Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суді. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка планувала дослідити письмові докази. Фактично і сам розгляд розпочався наново, адже склад суду в черговий раз змінився. Як такого затягування, на мою особисту думку, немає, тому подекуди доводиться читати в засобах масової інформації, що суд затягує процес чи будь-які там треті заінтересовані особи. Ну, насправді питання, це є питання, скажімо, тривалого розгляду, це є питання чинного законодавства, яке передбачає обов'язок розпочати судове засідання спочатку у випадку зміни складу суду. Розпочали засідання з клопотання прокуратури. 9 лютого спливає термін тримання Олексія Бурана в слідчому ізоляторі. Тож йому потрібно обрати запобіжний захід. Прокуратура висловила за утримання за ґратами ще на 2 місяці. Особа, перебуваючи на волі, може вчиняти будь-які інші дії з метою, скажімо, виправдання своєї діяльності. Тобто будуть наявні ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України, а більш м'який запобіжний захід він не дозволить запобігти таким ризикам. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективами НАБУ задокументували факт отримання суддею Олексієм Бураном хабара в розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому, з обшуком Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Обвинувачений провів у СІЗО 22 місяці. Адвокат всі ризики, наведені прокурором, заперечили. На сьогодні ми почули виключно припущення, які не можуть бути підставою для судового рішення. Тому я прошу суд все ж таки винести законне рішення і прийняти до уваги це, що на сьогодні обґрунтованість обвинувачення не доводиться. Це вже має місце, ми можемо робити такий висновок на підставі саме досліджених в судовому засіданні доказів. Зазначили адвокати те, що на утриманні у підзахисного неповнолітня дитина та хворі батьки. Тож і запобіжний захід просить у вигляді домашнього арешту лише у нічний час. Олексій Буран позицію своїх адвокатів підтримав і зазначив, що всі звинувачення на його адресу сфабриковані. Придумали рекламний ролик про суддю Бурана, корупціонера, який придумав, взяв пістолет і починав всіх стріляти, ви розумієте? Раз-два місяці витягну тебе на свободу. А потом говорят, ребята, ты помолчи, посиди еще, когда у тебя 5 лет будет, ты сознаешься сам. Заслухавши аргументи обох сторін, судді вийшли до нарадчої кімнати. Рішення ухвалювали понад годину і не на користь прокуратури. Олексія Бурана випустили під цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації, тобто в Одесі, з носінням електронного засобу контролю. Ухвала оскарженню не підлягає. Наступне засідання по судді відбудеться 14 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 14 портретів, виконаних за допомогою лінолеуму. В Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили виставку «Відчуй настрій» київської мисткині Таміли Хриненко. Виставка – результат перебування авторки в резиденції «Арт-Оптимізм» у місті Нью-Бург. Там молода мисткиня познайомилася із творчими особистостями, чиї портрети згодом вирішила написати. Це й музикант Девід, і художниця Джуді, скульптор Стюарт, танцюристка Меловіна та мисткиня Сара. Назва виставки «Відчуй настрій» – заклик поринути повністю у світ мистецтва. Кожен портрет він передає свій якийсь неповторний настрій, тому що ми знаємо, що настрій в людини передається по губам, по очах, таким чином. І якщо проаналізувати, подивитися більш детально, то відповідно можна охарактеризувати, що який настрій відповідає тій чи іншій картині. Одному зі своїх друзів, Девіду, художниця присвятила 9 окремих робіт. З першого погляду здається, що вони однакові, проте гості виставки відзначають – це не так. Цікаво то, що ніби однаково, так, одна та сама портрет, одна та сама людина, але завдяки різних кольорів, різних, наприклад, там, да, форми губ чи трішки змінених форми очей, дійсно продивляється ця зміна настрою.
Для виконання гравюр Таміл обрав незвичний матеріал – ліновеум. Зазвичай малюнки пишуть на папері, картоні, маслом або фарбами якимись, але Таміла вона обрала для себе такий матеріал, як лінолеум. Вона вважає, що він дуже піддатливий, дуже такий сприяє і відображає ту атмосферу, яку вона хотіла передати. З цікавістю розглядає гравюри 26-річний Віталій. Чоловік займається живописом та графікою, крім цього, освоює техніку каліграфії. Розповідає, усе від кольору до невеликих нерівностей передає тонку натуру художниці. Мені дуже сподобалось те, що я побачив лінорит, тобто якраз оцей гравюра на лінолеумі. Класно, що художниця використовувала іменно його. Дуже класно, що працювала в декількох планах. Мені сподобалось. Ну, власне, дуже сподобалось технічно те, як фактура проглядається на передньому плані і те, як сам настрій ховається за фактурою. Самої художниці на виставці не було. Вона живе і навчається у столиці. Виставку організували в рамках проєкту «Мандрівна галерея» від Американського дому у Києві. Вона триватиме до 26 лютого. Далі картини помандрують до Рівного, Харкова, Кропивницького. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв» разом з командою «Нового дня».